Оновлене епідемічне зонування. Шостий рік війни, чи не забули про це українці? Та як митці транслюють уроки минулого на сучасність? Вітаю! Ви дивитесь інформаційний випуск на Першому Подільському. Розпочинаємо! Українці в числі перших отримають вакцину від COVID-19. Епідситуація в країні змушує, з одного боку, посилити карантинні обмеження, реагуючи на ситуацію, як в усьому світі. З іншого – вакцинація, аби захистити людей від коронавірусу. Високопосадовці намагаються стабілізувати ситуацію, аби наступним кроком стало зменшення кількості хворих. Буде декілька траншів вакцин для того, щоб покрити цим механізмом як мінімум 20% населення, саме пріоритетних груп. Щодо пріоритетних груп. Пріоритетні групи – це працівники з високим ризиком інфікування в закладах охорони здоров'я, працівники, які забезпечують відповідь на надзвичайні ситуації, як приклад Державна служба з надзвичайних ситуацій в Україні, люди з серйозними супутніми захворюваннями, люди старшого віку, які проживають в закритих колективах, працівники з критичним рівнем ризику, вчителі і працівники шкіл, люди із супутніми захворюваннями середньої тяжкості, після цього йдуть люди старшого похилого віку і люди, які живуть в притулках для бездомних чи в інших інституціях. Сьогодні проходить розробка близько 180 вакцин-кандидатів. 10 з них проходять на третій клінічній стадії. Механізм COVAX працює і говорить про те, що для 92 країн, це визначені країни, які отримують вакцину або безоплатно, або за нижче ринкової ціни. Україна також потрапила в ці 92 країни. Для цих 92 країн планується, що будуть використовуватись вакцинні продукти фірми AstraZeneca Великобританія для 61 країни і Novavax Сполучених Штатів Америки. На позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій оновили епідемзони. Відтак на Хмельниччині не залишилося зелених територій, а обласний центр та ще два міста і 5 районів стали червоними. Як коментують непросту ситуацію обласні владці, дізнаєтесь за мить. Червона Хмельниччина. Від початку пандемії в області захворіло 11 430 осіб. Лише за сьогодні додалося 265 нових інфікувань. Тож уже з 19 жовтня, відповідно до рішення Державної комісії ТЕБ та НС, деякі регіони в області змінять забарвлення. Передусім, якщо говорити про населені пункти, які тепер у нас зафарбовані на мапі ковідівські, так звані, в червоний колір, є місто Хмельницький, Нетішин, Славута, Волочиський, Городоцький, Дунаєвецький, Красилівський, Старосинявський та Фіпольський райони. Із понеділка заклади харчування працюватимуть лише до 20-ї. Проте упродовж семиденного терміну в Хмельницькій області діятиме так званий карантинний компроміс. Виключити на цей найближчий тиждень, провести такий експеримент, зразком, в тому числі Харківської області, тільки, до речі, підкреслюю, дві області мають такі винятки, запровадити обмеження, але без таких обмежень, як регулярні та нерегулярні перевезення, саме транспортом автомобільним і іншого виду. Окрім того, будуть працювати дитячі садочки, будуть працювати бари, ресторани, кафе, будуть працювати торговельні центри, а також, відповідно, у нас будуть працювати і інші суб'єкти господарювання, які надають послуги, в тому числі торгівлі і інші послуги на території червоних зон. Також голова Хмельницької ОДА звернувся до представників бізнесу та загалом усіх краян з проханням не ігнорувати діючі карантинні обмеження. Більш адекватно ставитися до тих вимог, які існують. Я розумію, ми часто зустрічаємося в цьому приміщенні щодо обурення того, чому ми маємо, наприклад, щоб водії в транспорті їздили в масках забезпечувати, чому ми маємо відповідати за них. Але на сьогоднішній день ви маєте змогу працювати. Працювати, принаймні, протягом найближчого тижня. І в наших з вами руках, щоб ми працювали і далі, дотримуючи цих всіх обмежень, а не зупинилися. То, що вдасться такий експеримент, та чи зміниться після цього епідситуація, побачимо за тиждень. Оскільки Хмельницький з понеділка у червоній зоні, слід виокремити основні правила, за якими містянам доведеться жити принаймні наступні два тижні. Що дозволять, а що буде заборонено, аналізувала наша Ірина Вітко.
Спільним рішенням Державної та регіональної комісії ТЕБ та ЕНЕС у червоних зонах області вдалося уникнути жорстких обмежень. Фактично, все залишається так, як є. Таким чином посадовці намагаються не ставити життя на паузу. Тут я констатую про те, що вчора нас почули і повністю врахували нашу думку. Головне, чого ми прагнули, це не зупинити місто, не ввести повний локдаун, а дати можливість всім людям жити, працювати і далі, власне, вести свій бізнес. І того було досягнуто. То абсолютно правда, що фактично тільки Хмельницька і Харківська область змогла вийти на нормальну позицію. Хмельницький, навіть незважаючи на те, що в червоній зоні, зберігає той економічний розвиток, який є. Окрім пандемії, у нашій державі вже шостий рік триває російсько-українська війна. Чи допомагають пересічні громадяни військовим на Сході? Ми запитали у нашій постійній рубриці «Питання дня». Ви допомагали українській армії? Так, я голова благодійної організації «Турбота про літніх в Україні». Ми весь час, волонтери, плели сітки, пекли пирожки, провідували поранених. Так, постійно допомагаємо. Ну, звісно, як? Я сам військовий. Як я можу допомагати? Я допомагаю з собою. Ну, звичайно. Як саме? Ну, фінансово, наскільки могли, смс-кою ці переселилися гроші, звичайно, однозначно. А як можна не допомагати своїй армії, армії, яка тебе захищає? Це неможливо. Допомагав, коли Донецьк і коли вже на фронт, то я учасник бойових дій, і я справа не в тому, що я там був, а справа в тому, що я ще добровольно, ще як йти добровольцем, то я ще давав гроші. Ну, давав гроші і на роботі, і давав на вулицях. Ну, ці всі, що гроші збирали, з них половина жуліків. Вони привласнювали гроші. Я їх знав. Ну, коли вони користувалися тим, що Україна в біді, і український народ, і вони цим зловживали. Ну, я не зважаюся на це, я давав їм гроші. Бо я все рівно думав, що якась копійка туди дійде. Не допомагали українській армії? Так, да, тут в 14-му, ще 15-му може, я зараз ні. Просто здавала гроші, там де збирали, от, хто збирав, то давала. Да. Допомагали реанімобілі купляти, допомагали з амуніцією, допомагали з харчами. Раз на 3 місяці наша волонтерська організація їздить на фронт. От зараз знову збирається, до речі, їхати. От. Ну, зараз людей, які не допомагали армії, я думаю, таких немає. Минуле і майбутнє, як два паралельні світи, а поряд – царство фантазії. Об'єднавши все це воєдину, художник Олександр Антонюк перетворює складні сюжетні структури на візуальні образи формули, що звертаються як до конкретних історичних біблійних постатей, так і до уявних персонажів. Днями його виставку «Полювання на осінь» презентували в обласному художньому музеї. Черпаючи натхнення в образах минулого, інтерпретувати їх на сучасний лад. Митець Олександр Антонюк в новій персональній виставці «Полювання на осінь», що представлена в обласному художньому музеї, звертається до історичних глибин людської культури. І в той же час його творчі прагнення спрямовані в майбутнє. В принципі, я люблю такі назви, які працюють самі по собі. Тобто людина може вкласти власний сенс в цю назву. І, в принципі, сенс в тому, щоб людина просто замислилась. Це вже добре. Художник продовжує працювати в площині загальнолюдських цінностей. Суть людської природи, роздуми про добро та зло, духовне та гріховне проходять центральною тематикою його робіт. Водночас він вважає, достукатися до сердець людей – найкраще для митця. Мені це подобається робити, я відчуваю цю насолоду і хочу поділитися якраз цим з іншими. В принципі, просто ну, мистецтво це взагалі говорить до серця, а не до голови. Тому, якщо людина щось подивиться і буде зміниться на кращий настрій, наприклад, от, вже я вважаю, що це добре. Якщо слідувати теорії, що наше життя рухається по спіралі, можливо, торкнувшись минулого, відвідувачам музею вдасться осягнути нові сенси, вполювати нові враження або ж для початку цю осінь. Колиска волейболу «Городок» знову тішить вболівальників. Команда «Епіцентр Подоляни» змагатиметься у суперлізі серед чоловіків. Але й це ще не всі приємні новини. У наступному сезоні гравці змагатимуться за першість у новій формі. Більше про це знає наша Наталія Фурман.
Команда «Епіцентр Подоляни» виборола місце у суперлізі серед чоловіків, завдяки чому виступатиме цьогоріч у найвищому волейбольному дивізіоні країни. Цьому посприяла не лише наполегливість гравців, а й активні тренування у найсучаснішому ігровому залі. Ми сьогодні маємо сучасний спортивний комплекс у нашому місті. Без перебільшення хочу сказати, рівних цій спортивній споруді в нашій країні, мабуть, на даний момент і немає. Цьому передувала серйозна робота. Завдяки зусиллям компанії «Епіцентр», завдяки її засновникам Олександру Володимировичу і Галині Федорівні Герезі, ми маємо сьогодні сучасну залу з прекрасним обладнанням, сучасним інвентарем, спортивною ареною, яка дозволяє приймати матчі міжнародного європейського рівня. Сьогодні перед командою, до складу якої входять хлопці з усієї країни, стоять серйозні завдання. Волейбольний клуб став візитівкою городка та з впевненістю завойовує глядацькі серця. Вже зовсім скоро, у листопаді цього року, команда братиме участь у третьому за рівнем європейському клубному турнірі «Кубок виклику». Перш за все, для мене це радість і легке хвилювання, тому що радість – це те, що я повернувся в Суперлігу і повернувся з досить такою потужною командою. А хвилювання, тому що початок – це завжди є хвилювання, але коли ти прийдеш на майданчик, то це хвилювання зникає, бо ти будеш займатися тою справою, яку ти дуже любиш. Так, в цілому, настрій позитивний і бойовий. У залі спортивного комплексу дирекція презентувала нову ігрову форму. Саме у ній виступатиме команда впродовж усього сезону. Найголовнішим завданням клубу, за словами тренерів, це подобатися вболівальникам та приносити їм задоволення від гри. Саме тому вирішили оновитися. Спортивний одяг буде у декількох кольорових гамах. Отож, до нових вершин. До перемоги. Унікальна можливість для маленьких подолян. 17 жовтня – річниця з дня, коли фонд всесвітньо відомого футбольного клубу «Реал Мадрид» спільно з громадською організацією «Епіцентр дітям» відкрив на Хмельниччині три соціально-спортивні школи. Пригадаємо, як це було. «Реал Мадрид» у Хмельницькому. Подія масштабна та вражаюча. Зірки спорту світової величини та відомі особистості приїхали до нашого міста на відкриття соціально-спортивної школи фонду «Реал Мадрид». Діти – то є діти. Вони завжди щирі. І все, що об'єднує всіх дітей по цілому світу в наших проєктах, це є велика любов до футболу. Хочу звернути увагу на те, що з самих початків нашої співпраці ми відчули таке сильне плече нашого партнера «Епіцентр», без якого просто цього всього не було б. І ми завдячуємо знову і знову підтримці, співпраці. Неможливе стало можливим. Тепер понад 200 дітей, сім'ї яких опинилися у складному соціально-економічному становищі, стануть частиною «Реал Мадриду». Саме заради цих маленьких спортсменів і створили проект. Спонсором та ініціатором школи виступає громадська організація «Епіцентр дітям». Саме завдяки їм мрії багатьох маленьких хмельничан та мешканців області стануть реальністю. «Реал Мадрид вчить нас всіх перемагати, волю до перемоги. Звичайно, тобі ж викарбовувати, займатися спортом, а спорт тобі ж дає тобі, хоче, дає нам просто гігантські можливості. Ми тоді працюємо над собою, ми зосередженість маємо, ми маємо самодисципліну і ми готові просто до викликів. Ми не займаємося професійно спортом, ні. Ми займаємося професійно вихованням дітей поза шкільним. В Україні це вже не перша школа фонду. У Хмельницькому соціально-спортивний проект працюватиме, окрім обласного центру, у селах Скарженці та Ружичанка. На сьогодні це єдина в Україні мережа соціально-спортивних шкіл фонду «Реал Мадрид». Окрім тренувань з футболу та баскетболу, учні школи мають можливість поглиблювати шкільні знання, вивчати іноземні мови, відвідувати музеї, театри, кінотеатри, лекції та екскурсії. Також всіх учнів забезпечують харчуванням, спортивним інвентарем та формою. Ми певні, попереду чекає ще багато визначних подій.
Бережіть себе та своїх рідних. Разом ми здолаємо усі труднощі. І обов'язково зустрінемось у понеділок, аби ви дізнались про все першими. На все добре!